збирають пшеницю, але продавати поки не планують, бо низька ціна. У Козівській громаді фермери збирають врожай. Жінку, якій вперше в Тернополі зробили трансплантацію нирки, виписали з лікарні. Як вона почувається? Шукали і фотографували визначні місця. Для дітей організували квест під час презентації розмальовки про Тернопіль. На полі в селі Плотича Козівської громади молотять пшеницю. Голова фермерського господарства Олександр Пеляк каже, обробляють 4 тисячі гектарів землі. Ми засіяли на 900 гектарах пшениці, озимої пшениці. Лишилось до збирання 400, заважають дощі. Вже зібраний в нас озимий ріпак на площі 800 гектарів і на площі 500 зібраний ярий ячмінь. Вже зібрані, залишилось зимої пшениці 400 гектарів зібрати. За короткий час у нас працює 6 комбайнів потужних. Порівняння ми з минулим роком десь на тих самих рівнях, що і минулий рік. Краще себе показав ярий ячмінь, він дав близько 82 центнерів і озимий ячмінь 51 центнер в заліку дав. Олександр Пиляк розповідає, врожай, який зібрали торік, вдалося продати. Зараз домовляються з партнерами про реалізацію цьогорічного збіжжя. Ріпак вже почали реалізовувати, набираємо в бег, йде відгрузка в нас на Німеччину, в бегах таке замовлення. Ячмінь, пиво, в нас ячмінь ярий пивоварний, сорт квенч, він буде перероблятися нашими насолод, нашими заводами. Ріпак також є пропозиції від наших переробних заводів, другу частину будемо реалізовувати тут на місці. Зібране зерно, каже Олександр Пеляк, везуть на елеватор. Тут його зберігають. Все зерно поступає сюди, лабораторія відбирає зразки і бачимо, куди його. Якщо потрібно досушити, ми досушуємо, є сушка. Якщо потрібно очистити, очищаємо. Практично все зерно очищається і лабораторією проводиться аналіз на вологість, на всі інші показники. І засипається в селоса. Ціни на зернові, розповідає Олександр Пеляк, у порівнянні з минулим роком знизилися. На половину приблизно, в залежності від культури, щось на 30%, щось на 60%. А відповідно, продукція, яку потрібно для вирощування СГ-культур, зросла в рази. Це і дорогий газ, і відповідно, міндобриво, і засоби захисту рослин. Але розуміємо, який час. Ціна пшениці на ринку приблизно близько 5 тисяч за тонну. Так. Якщо міндобриво вартує 50 тисяч, це треба 10 тонн на 10 тонн пшениці на 1 тонну міндобриво, що вкрай складно. Хочемо приберегти пшеницю. Відчуваємо, що вона буде в попиті. Ми здали на показники, і вона третій клас, хороші показники. Ми для цього року, то ми її хочемо максимально приберегти для кращої ціни і для кращої вигоди. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На Тернопільщині побільшало випадків захворювання на ковід. Про це повідомила директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, минулого тижня захворіла 301 людина, тоді як за весь час повномасштабної війни – 3300. Як раніше ми виявляли 17-18 людей, на сьогодні це мова йде 77-67 людей. Отже, кількість випадків захворювання на ковід зростає. Це було і прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, і Міністерством охорони здоров'я про те, що на осінь кількість випадків захворювання на ковід буде зростати. Тому актуальним на сьогоднішній день залишається це дотримання карантинних вимог і проведення однозначно щеплення. За словами регіональної координаторки вакцинації Марії Павельєвої, завчора в області зробили 900 щеплень. Останній тиждень щоденно у нас зробили, що близько тисячі осіб вакцинуються. В той час, як перед тим, ми бачили в межах 350-400 осіб в день. Працює у нас на території області 60 пунктів вакцинації. Вони є у всіх закладах охорони здоров'я. На сьогодні пункти вакцинації забезпечені вакциною CoronaVac і вакциною Pfizer. А також на наступному тижні ми отримаємо вакцину Johnson.
200 людей на Тернопільщині уже щепилися другою бустерною дозою, каже Марія Павельєва. Майже 70% – це є щеплення бустерними дозами. Але хочу наголосити, що крім першої бустерної дози, на сьогодні ми вже почали вакцинувати другою бустерною дозою. Другою бустерною дозою вакцинуємо осіб, це старше 60 років, тобто з групи ризик, які мають хронічні захворювання, онкопатологію, особи з 18 до 59 років. За словами Марії Павельєвої, цього року в Україні реєстрували випадки й інших інфекційних захворювань, наприклад, дифтерії на Тернопільщині та правця на Львівщині. Дорослі мають вакцинуватися від цих хвороб кожні 10 років, каже жінка. У нас був зареєстрований випадок дифтерії. Це досить складне захворювання, скажімо так, що потерпіла або хвора була в досить складному стані, але, звичайно, завдяки проведеним заходам вона була госпіталізована, проведено їй ефективне лікування, а також проводилися всі заходи для того, щоб локалізувати цей випадок інфекційного захворювання і не допустити поширення, тому що це, скажімо так, реєструвався випадок серед внутрішньо переміщених осіб, реєструвався в місті локації, тобто там, де перебувала значна кількість людей, і відповідно, перш за все, рутинна вакцинація вона мала би бути. 58-річну жительку Великого Глибочка Білецької громади Ларису Федірко виписують із лікарні. Жінці 12 днів тому зробили пересадку нирки у Тернополі. Пацієнтка каже, почувається добре. Температура нормальна, сатурація нормальна, пульс нормальний, тиск нормальний, настрій прекрасний. На трансплантацію нирки Лариса чекала 3 місяці. До цього, каже, хворіла 10 років. Ниркова недостатність 5-ї ступені, хронічний пілонефрит. Спочатку був так протікало легко, потім цілий час гірше, потім нефрологія дуже років багато капалася, дуже змучувалася. Ну, та й нирки боліли, так нили. Донором нирки був чоловік, у якого стався інсульт, розповідає хірург-трансплантолог Володимир Мороз. За його словами, пересадку нирки на Тернопільщині робили вперше. Операція тривала 2 години. Ми завжди очікуємо найкращого перебігу. На превеликий жаль, деколи життя носить свої корективи, але в цій ситуації все пройшло досить гладко, планово, в принципі, так як ми цього бажаємо. У команді, яка робила трансплантацію нирки, було приблизно 15 лікарів, у тому числі київські колеги, розповідає Володимир Мороз. Працює кілька хірургів, анестезіологів, перфузіологів, на які випадок стоять, ті, що займаються штучним кровообігом. Ми готові до будь-яких відхилень під час операції, до всяких ускладнень, яких, слава Богу, не було. Лариса Федірко розповідає, вдома на неї чекають чоловік та діти. Хочу додому. І щоб всі були ті, що я з ними лежала в нефрології, щоб всі були здорові. На Тернопільщині понад 200 пацієнтів з хронічною хворобою нирок, розповідає завідувачка нефрологічного відділення обласної клінічної лікарні Галина Семко. І постковідні зміни ще більше додають нам цих пацієнтів. Дуже прикро, що це є хвороба молодого віку, яка дуже швидко веде до інвалідизації. Найбільш якісно для пацієнта і для життя – це трансплантація донорської нирки. Це друга трансплантація, яку провели в Тернополі. Першою такою операцією була пересадка серця. Пацієнтом був 38-річний одесит Андрій Чурзін. Чоловіка вже виписали з лікарні, зараз він проходить реабілітацію. Прощання із 31-річним тернополянином Артемом Узуналовим відбулося у Домі печалі. Чоловік загинув 8 серпня під час виконання бойового завдання. Він нещодавно повернувся із заробітків з Німеччини та добровільно пішов захищати батьківщину, розповів начальник групи обласного центру комплектування та соцпідтримки Віктор Білас. Це патріот з великої букви, тому що перебуваючи за кордоном, він сюди приїхав 8 липня. У 2022 році він добровільно вступив до лав Збройних сил України, рівно через місяць 8 серпня 2022 року він загинув під населеним пунктом Зайцево Донецької області внаслідок танкового обстрілу, яке попало в їхній підрозділ. Артем працював у будівельній сфері та мріяв розпочати власну справу, розповідає його колега Василь Василевський. Ми працювали на будівництві з ним.
шпаклювали плиткою, цукартоном, таке все. І довший час він як приїжджав, постійно звертався до нас, ми його брали до себе, працювали з ним. Дуже прекрасно, все, таких мало людей є. Добря, страшно. Артем воював у складі 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, був командиром відділення гірсько-штурмової роти. Завжди був позитивний. Тільки не до того планувалося. Рідним героям вручили грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Від імені головнокомандувача Збройних сил України пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України сержанта Артема Узуналова. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого славлений Володимирів Тризуб. Без батька залишився 4-річний син Артема Узуналова. Дуже приємний і добрий він був. Роботящий, все. Все вмів зробити, то його син. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Борщівщині попрощалася з бійцем Володимиром Торогоєм. Він загинув 9 серпня у бою на Донеччині. Чоловікові було 28 років. Похоронили його на кладовищі у селі Цигани Борщівської громади. Як розповів староста села Василь Копалко, Володимир родом із Чернівців. Він був спортсменом, займався боксом. Рік тому одружився і переїхав до Тернополя. У Циганах народилася його мати. Вона похована на місцевому кладовищі, тому бійця вирішили похоронити поруч із матір'ю. 10 серпня у Борщівській громаді за Володимиром Торогоєм оголосили триденну жалобу. Про це повідомив голова громади Ігор Чопик. Від сьогодні абітурієнти можуть зареєструватися на спеціальну сесію мультипредметного тесту. Про це розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, це третя спроба взяти участь у тесті для тих, хто пропустив основну і додаткову сесії. Ця реєстрація триває на сайті Українського центру оцінювання якості освіти з 12 по 15 серпня цього року. Хто зареєструвався, має виконати відповідні алгоритм реєстрації і відправити паперовий варіант документів до Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. І у вересні місяці, за відповідним графіком, який буде нам наданий дещо пізніше, зможуть пройти цю спеціально організовану сесію і ще в цьому році можливості по результатах скласти ці іспити, цей тест і стати студентом закладу вищої освіти. За словами Юрія Шайнюка, з 16 до 20 серпня відбудеться додаткова сесія мультипредметного тесту. На неї зареєструвалося 898 абітурієнтів. Для проведення іспиту підготували 12 пунктів тестування, каже Юрій Шайнюк. Де вони – не розголошують. Нагадаю, участь в основній сесії мультипредметного тесту в області взяли майже 6 тисяч людей. Презентація молодіжних проєктів відбулась в Українському домі «Перемога». Юнаки і дівчата поділилися на 4 команди. Кожна готує проєкт, який зможе реалізовувати молодь у тернопільській громаді. Інна Макух пропонує проводити патріотичні вишколи та майстер-класи з виготовлення аутентичних виробів. Ми пропонуємо реалізовувати майстер-класи по виготовленню ляльок-мотанок для наших військових в тому числі. Також майстер-класи по виготовленню писанок та тлумаченню древніх символів. А також ми маємо підтримувати малий і середній бізнес, які виготовляють автентичні вироби, вишиванки. Ольга Грош разом з командою працює над проєктом з розвитку волонтерства у тернопільській громаді. У нас тут напрямок волонтерства. Ми опрацьовуємо такі ключові моменти, які ми можемо, молодь, які може покращити напрямку волонтерства. Ми розглядаємо, що робимо зараз, як це воно працює і що можна покращити в нашій роботі. Ми пропонуємо підвищити знання самих волонтерів, людей, які волонтери, щоб вони чітко розуміли і розмежовували, що для себе, що таке волонтерство, щоб такі зробити волонтерські об'єднання, такі ком'юніті більше, щоб могли взаємодіяти і розуміти, спілкуватися, хто чим займається,
і розуміти, кому ми допомагаємо і як це відбувається в інших, скажімо так, об'єднаннях. Начальниця управління молодіжної політики міської ради Христина Білінська каже, у презентації проєктів взяли участь 40 дівчат і хлопців з Тернопільської громади. Молодь працює активно на штабах і, власне, вони є таким добрим кістяком цих штабів, котрі зараз є волонтерських. І, власне, ми якраз об'єднали їх у 4 групи, де молодь напрацьовує, де вони можуть бути і з чим вони можуть займатися, власне, в якому напрямку зараз, в теперішніх реаліях, в освіті, в культурі, в нацпадвихованні, національно-патріотичному вихованні та волонтерському русі. Христина Білінська розповідає, ідеї, які запропонують учасники презентації, внесуть до програми молодіжної політики Тернопільської громади у 2023-2025 роках. Людмила Пучкалець, Оксана Галіяж, новини на Суспільному, Тернопіль. Презентація книги «Розмалюй Тернопіль» відбувається в Українському домі «Перемога». У ній 10 фотографій з описами визначних місць міста українською та англійською мовами, а також ескізи, які можна розмалювати. Після презентації для дітей організували квест. Їх поділили на 8 команд. Кожна з них повинна визначити 8 локацій міста і сфотографувати їх. Це роблять Ольга Маглевич з Києва і Ярослав Осадичий з Херсона. Багато таких цікавих пам'яток, де може бути таке, але це ж треба вибрати одну і правильну, щоб її знайти. Павло Макеїв з Маріуполя фотографує одну з локацій, яку відгадала його команда. Це фонтан «Квітка терену». Ми спочатку думали, що там терен в клумбі, але там і є терен. Ми його також сфотографували на всякий випадок. Квест придумала екскурсоводка Оксана Ленчук. Вона розповіла про завдання, які підготували для дітей. 8 завдань. Всього-навсього від універмагу до 5-ї школи, тобто там пам'ятник Стецьку взагалі-то, це символ нашого провідника і сили духу. І від театрального майдану до Коперника, там де знаходиться, там два завдання є, там є флюгер, який є символом стрільця, і там є музей репресованих, це символ незламності нашого духу і витривалості наших міщан, бо все-таки колишня в'язниця. От. І на це про все півгодини. Шукають, ходять, мають карту. Це перша команда, яка сфотографувала всі локації, що були у завданні. Деякі запитання ми пройшли без проблем самі, а деякі дивились трошки на карту. Але так то все добре. Кожен учасник квесту отримав книжку «Розмалюй Тернопіль» за участь у змаганні, розповіла керівниця туристичного інформаційного центру міста Ірина Потішна. За її словами, на розмальовку витратили майже 70 тисяч гривень. Це кошти з бюджету міста, а також туристичного інформаційного центру. Наразі надрукували 800 примірників. Ми розробили цю розмальовку спільно з Єлизаветою Глибченко. Вона є авторкою проєкту «Color Up Peace», тобто «Розмалюй мир», і вона якраз перетворювала будь-яку картинку в розмальовку. І ми вирішили, що це якраз той формат, коли ми можемо ті об'єкти, які вже люди знають у фотографіях, перетворити дійсно в розмальовку. І відповідно, це була така перша серія тематичних розмальовок про Тернопіль. Стартували з 10 цих же ж малюнків. Ми плануємо розширяти цю розмальовку, тобто збільшувати об'єкти, це по-перше. А по-друге, на інші мови так само перекладати. Поки що це як тільки англійська, але ми надіємося на польську, німецьку. Так само, можливо, інші мови. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль. Thank you.